Всім привіт-привіт, тапим по екранчик, підписуємося. Ні, я українка. Привіт. Привіт-привіт. Я тебе. Привет, всем привет. Всем привет, тапаем по экранчику, подписываемся. Идем с трансляцией. Любила щиро, конечно, все. Дякую. Всім привіт, тапаємо по екранчик, підписуємося, ділимо з трансляцією. Інстаграм є. Мій інстаграм прив'язаний до тіктока. Привіт. Привіт. І кого не про що. Привіт, привіт. Всім привіт. Снег не набивається 19-20. Скільки там треба більше? Дела хорошо в тебе. Thank you. Я вже відповіла на це питання. Є інстаграм? Є. Сорокон. Як тебе там? Привіт. Які мені носки врізати? Вінниця. Мій інстаграм прив'язаний до тіктока. Привіт, привіт. Справи добре в тебе? Папіна не знаю. Папіча того не знаю.
должна знати. Дякую. А він же втік. Він же все пішов гуляти. Ну, не такий ти він же й популярний, якщо я його не знаю. Якщо він був би популярний.